проїхали, їхали годину через Ванкувер, щоб проїхати сюди, поставили машину. Зараз йдемо на радіо давати інтерв'ю в прямому ефірі. Ось зараз ми всередині йдемо радіо. Да, всередині. Поздравляю ребят, на самом деле, как бы, это очень серьезный маршрут. Супер, что они представляют Украину. Вот. Хорошего им пути. Ванкувер. Зараз будемо подиматися на якусь гору, забув навіть назву, у якійсь гондолі. Маємо на те лише одну годину. Туди і сюди.